Всім привіт! Зараз проведу невеличкий тест. У мене дозиметр AtomFast. Ось тут детектор я позначив, в цьому куті знаходиться. От, спрацював. І дозиметр AtomScan. Так, теж вже спрацював. І от є посилка. І давайте на цій посилці подивимось, як вони спрацюють при перевірці поверхні. Так, буду підносити ось так, плавно. Так, подивимося, хто швидше спрацює. От я детектором направляю в цю сторону, і тут так само сліда, а тут от кристал. Так, вам видно. Скан спрацьовує швидше. Все-таки засильно вона фонить. Ну дивіться, на поверхні посилки, от ложу. Скан показує 114-170 мікрорентгенів в годину. Там газ. Ложу. О, вже спрацював. Трошки він запізненням. Тормознутий. 33,5 мікрорентгена в годину показує. 37 мікрорентген. 37. Ну от менше. Тому що бета пробивається крізь картон. Виходить от 246 мікрорентген на годину, а поганий тільки 40 показує AtomFast. Я на цьому телефоні бачу, що знімаю. Давайте обнулимо. Пауза. За скільки спрацює? Миттєво. Одна наносекунда, там, не знаю. AtomFast трошки запізнення. От я його забираю. Підношу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, в общем, до 10 можна дуже рахувати, поки він спрацює. AtomScan швидше реагує, ну і він фіксує бету, а це тільки гаму. Все-таки тут виграв AtomScan, тому що тут присутня ще бета, і в нього швидкість реакції швидша. І на гаму, і на бету в цьому випадку. Ну, давайте на ребро поставлю, там не так сильно буде фонити, що на ребрі. Спробуємо, от, вложимо. О, спрацював. Давайте одночасно їх поставимо. Подивимося, хто швидше. Ну, однаково, в принципі. Ну, ладно, досить сильно фонить. 9 на ребрі, 40 мікрорентген в годину. І AtomFast показує 40. Ну, тут видно, тільки гамма долітає. Знакую їх показав. Ладно. Ну, отак, бачите, посилки ніхто не перевіряє. Така біда. Проблема. Не перевіряється. Ось зложу зразу. Можете тріск почути. Дивіться, вимкну на пан. От як тріщить. Нічого не перевіряють на пошту. За чим дивляться? Я б поставив би на кожній пошті дозиметри. Тоді б не було такої шкоди довкіллю і не забруднювалися. Природа, і ми страждали люди через це.
Вот так. Ніхто нічого не перевіряє. Ось така фігня буває. Ну все. Всім до нових зустрічей.